ковіряє, бля, щось. С'єлся. Заряджався. Не, пацан. Нихуя! Вот это въебал! Хочешь геть поломать шахтёром? Край, откуда хуярит? Край, холод на связи, откуда бьет танк? Здесь близко, ебать. А хуй, а край сидит нахуй у подземелья, блядь. Дрочать. Як, блядь. А, блядь, оттуда танк хуяра, блядь. По всему, по взрывной войне дивись, да, блядь. Він проб'є в угол, блядь, цього, блядь. Ну, так він скрой. Нахуёво лупа, блядь. Так де він уже похуярив цей, блядь. Він... Сейчас уся шахта упаде, бля. Він не на її бачить. Це побили. О, а це нам усе кран розірвало, йоба на в рот. Край, я коло. Кран, подивись воно. Нехуйово. Молодець. З вашої сторони стріляє. Блять, з краю сторони, бля.